слово Христа нехай у вас пробуває у всій своїй повноті. Навчайтесь всякої мудрості, співайте Богові з подякою псалми, гімни та духовні пісні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні це Слово Боже через апостола Павла тако звернене до нас. Сьогодні апостол кожному з нас звертає увагу, як важливо, щоб це Слово Христа пробувало у нас у всій своїй повноті. Справді, нещодавно, буквально декілька неділь тому, ми згадували про Боже Слово в контексті такого особливої уваги, як в неділю Божого Слова. І сьогодні можемо для себе ще раз роздумати в контексті цього звернення апостола Павла, чи справді Слово Боже, Слово Христа пробуває у мені у всій своїй повноті. Слово Боже живе і діяльне. Слово Боже, яке, як каже псалмопівець, є світильник для ніг моїх і світло для стежок моїх. Слово Боже, яким мене укріпляється, напоумлюється, провадиться, застерігається, підтримується. Так важливо є, щоб у нашому житті справді це Слово Боже було присутнє. І може трохи більше, ніж є зараз. Бо так як людина потребує для того, щоб жити, їсти, то згадуємо собі ці слова, які чуємо також від Ісуса, коли Він, поборюючи спокуси у пустелі, каже: «Не хлібом єдиним живе людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих». Як це жити цим словом? Що означає жити Словом Божим? Як воно може стати моєю підтримкою, моєю заохотою, моєю пересторогою? Як воно може стати моїм хлібом насушним? Знаємо, що є таких декілька важливих етапів в житті Божим Словом. Перш за все, це очевидно, його треба читати. Ну, або слухати. Бо маємо тепер нагоду також, користуючись тими сучасними засобами, завжди мати біля себе Слово Боже. В своєму смартфоні, скачавши один з додатків, Біблію, його можемо читати або слухати. Бо зрештою також апостол Павло каже: «Віра, бо від слухання». Слухати Слово Боже, читати Слово Боже, вчитуватися в те, як воно звучить у моєму серці, не лише у моїх вухах. Це перший етап. Без того, щоб ми його читали чи слухали, нічого не відбудеться. На це мусимо приділити час, до цього мусимо прикласти певних зусиль і зробити певною дисципліною, щоб його було трохи більше, ніж лише раз на тиждень в часі святої літургії. Ми насправді можемо користатися цим Словом Божим так обширно, бо, як сьогодні згадує апостол, співайте Богові з подякою від всього серця псалми. Як часто в нашій традиції можемо використовувати, власне, псалми. Псалми як спосіб жити Божим Словом. Друга річ, очевидно, що дуже важливо є не лише прочитати, але треба зрозуміти. Пригадуєте цю історію про те, як ефіопський певний вельможа подорожував, читав Боже Слово, читав пророка Ісаї, і коли зустрів апостола Филипа, каже: «Поясни мені, що це означає».
Отже, друга річ – це медитація, роздумування над Божим Словом. Як воно для нас промовляє в контексті інших якихось уривків Святого Письма? Або, може, що насправді те чи інше слово означає? Деколи треба почитати якесь пояснення, знову-таки, зараз воно все є дуже доступне, дуже багато є допоміжних, пояснювальних, богословських текстів, що нам краще дають можливість роздумувати над Божим Словом. Третя річ. Божим Словом ми можемо, власне, молитися. Молитися, власне, в контексті того, про що ми роздумували. Як це Боже Слово співвідноситься з моїм життям? Про що можу просити Бога у цій молитві? За що можу дякувати Богу у цій молитві? Користуючись цим Божим Словом, цим уривком, цим Словом, яке сьогодні Господь промовляє до мене. Ми минулої неділі згадували про так важливий момент нашої молитви, як вдячність, подяка Богові. Так часто наша молитва більше зосереджена на, щоб щось просити, мало зосереджена на те, щоб дякувати. І як не парадоксально, ще менше зосереджена на те, щоб Бога прославляти. Хоча кожна наша літургійна молитва починається не з чого іншого, як з прослави. І скільки разів ми це слово прослави звіщаємо у нашій молитві, але стало воно для нас вже дещо формальним. Але що, як не прослава, звучить у виголосі початку нашої спільної молитви сьогодні? Благословенне царство. Що, як не прослава, звучить початку інших молитов? Благословенний Бог. Скільки разів ми повторюємо слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ця молитва прослави є дуже важливою частиною нашої молитви. Поруч з молитвою проханням, молитвою подяки, молитва прослави. Пригадаємо собі такий особливий момент, який дуже співвідноситься також з тим, що ми зараз переживаємо. Бо як здавалося, можемо зараз прославляти Бога, коли живемо в таких обставинах. Коли так складно, тяжко, коли так багато зла довкола нас. Але, власне, ця молитва прослави є чимось особливим. Бо вона є воднораз і молитвою вдячності, і молитвою проханням, і вона є молитвою довіри також. Можемо пригадати цей епізод, який читаємо у Божому Слові, про те, як за часів пророка Даниїла цар побажав, щоб всі вклонялися йому. І семеро юнаків не схотіли цього зробити. І були за це кинуті в вогненну піч. І як вони врятувалися з цієї вогненної печі? Що загасило вогонь злоби і ненависті тої печі? Їхня молитва прослави. Благословенні єси, Господи, Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Співали ці юнаки, і цим змогли перемогти злобу царя. Сьогодні ми можемо також нашою молитвою, молитвою подяки, прохання і прослави, стягати цю Божу благодать у наше власне життя. Ще одним елементом жити Божим Словом є споглядання, контемпляція. Це насправді може також досить складно нам. Складно є знайти момент, коли ми не говоримо, а слухаємо. Часто є важче слухати, ніж говорити. Важче є на молитві слухати Бога, а не лише йому щось говорити.
пригадуєте, як один з пророків каже: «Ось я, Господи, твій слуга слухає». Чи ми даємо можливість Богові говорити до нас? Чи ми слухаємо? Чи ми даємо час, простір на нашій молитві, щоб слухати Боже Слово до мене, Божу відповідь, наповнюватись Його присутністю, Його миром і Його силою? Але я би до цих всіх перелічених способів, важливих етапів жити Божим Словом, додав ще одне, власне, жити. Жити. Сьогодні у цьому уривку, який ми чули з послання апостола Павла, також чуємо: «Браття, вдягніться, як Божі вибрані, святі і любі, у щире милосердя, у доброту, у смиренність, у лагідність, у довготерпеливість, переносячи один одного і прощаючи один одному взаємно». Апостол Павло дає дуже конкретний рецепт, що маємо робити, щоб мати життя вічне. І це є відповідь на це запитання, яке в сьогоднішньому Євангелії задає цей чоловік, що прийшов до Ісуса. «Учителю добрий, що маю робити, щоб мати вічне життя?» Це питання, яке кожен з нас сьогодні собі також може поставити. Це питання, яке ми сьогодні, слухаючи, читаючи, медитуючи, роздумуючи над Божим Словом, можемо у своїй молитві звернути до Господа: «Учителю добрий, що я маю робити, щоб успадкувати життя вічне?» Як це питання сьогодні, це Слово Боже може жити для нас? Не лише його прочитати, не лише роздумати, помолитись ним, а потім у спогляданні почути відповідь для мене у моїх сьогоднішніх обставинах, тут і тепер. І потім цією відповіддю жити, робити щось. Справді, в тих обставинах, в яких живемо, може сьогодні особливо, але насправді і завжди, часто чуємося безпомічними. Неможливо щось робити. Завеликі завдання перед нами. Непоборні труднощі перед нами. Це нам не під силу. Але сьогодні також чуємо цю відповідь, яку Господь дає своїм учням: неможливе у людей, можливе у Бога. Насправді, так важливо є нам довіритись Йому. Довіритись і зробити цей перший крок, один маленький крок Йому назустріч. У тому, щоб робити те, що дасть нам успадкувати, унаслідувати Царство Боже і вічне життя. При цьому розуміючи, що наші кроки, наші зусилля не означають, що ми собі його заслужили. Спадок не заслуговують, спадок отримують як дар. Але для того, щоб його отримати, треба принаймні зголоситися до спадку. Наш крок є кроком того зголошення, що хочемо унаслідувати це Боже вічне життя. І наше зусилля в цьому є конче потрібне. Якими б непоборними здавалися б обставини, наш маленький крок є початком осягнення великих цілей. Робімо щось мале. Малими кроками здобуваємо дорогу, яка веде до вічного життя. Нехай не лякають нас ці обставини,
ці ситуації. Нехай не лякають нас обмеженість наших сил. Пригадую такий жартівливий вислів від папи Івана XXIII, який перед тим, як ти спати, казав: «Боже, це твоя церква. Роби з нею, що можеш. Я зробив все, що міг». Що неможливе в людей, можливе у Бога. Нехай ці слова сьогодні стануть для кожного з нас хлібом насушним, який допоможе нам і сьогодні, і завтра робити малі кроки, щоб успадкувати вічне життя. Амінь.